Хабарники – ворог номер один для України. Одного з таких ворогів затримали нещодавно. Ним виявився один зі слідчих управління Головного управління Національної поліції у Житомирській області. Спіймали його на гарячому під час отримання хабаря у розмірі 2000 гривень. За таку суму слідчий пообіцяв місцевому жителю посприяти у поверненні транспортного засобу, який був вилучений та визначений речовим доказом у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної події. Обставини, яке це провадження, за що він отримав, на даний час з'ясовується. Прокуратура області розпочала провадження, воно розслідується, і деталі ми на даний час не володіємо. Тому ця інформація буде відома більш пізніше. Цей факт, звісно, ганебний. Подальшому будемо більше проводити бесід, там, занять з особовим складом, щоб далі подальшому цих фактів не допускати. Відкрито кримінальне провадження щодо одержання неправомірної вигоди за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, з конфіскацією майна. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1.